В Україні хочуть змінити правила бронювання співробітників. Скільки доведеться заплатити, депутати Економічного комітету Верховної Ради України розробили новий законопроєкт, який змінює процес бронювання співробітників. Ключова відмінність від запропонованої оп концепції полягає в тому, що законопроєкт пропонує вести щомісячний фіксований платіж за бронювання військовозобов'язаного, незалежно від його посади та розміру заробітної плати, про це пише Фобс. Головною умовою для бронювання є те, щоб підприємство працювало в «білу» та сплачувало податки до бюджету. Зі слів співавтора законопроєкту Дмитра Наталухи, встановлення будь-яких критеріїв щодо заробітної плати буде сприйматися суспільством як поділ на класи. На підприємстві можуть самостійно обирати, кого зі співробітників вони хочуть забронювати, ідея законопроєкту дати можливість бронювати важливий персонал всім підприємствам, а не лише тим, які Кабмін визначив критично важливим варіант, який розглядається зараз, передбачає. Щодо 1,5% військового збору додається фіксована ставка у розмірі 20 тисяч гривень. За різними сценаріями, фіксована ставка забронювання може принести від 18 мільярдів до 155 мільярдів гривня на рік. Законопроєкт ще не зареєстровано. Верховній Раді але він має всі шанси бути прийнятим, чи зможуть отримати відстрочку діячі культури раніше ми писали, що загальна мобілізація в Україні триває з 24 лютого 2022 року. Під час неї призивають військовозобов'язаних чоловіків, але деякі з них можуть бути забронювані від призову. Представник Міністерства культури Ростислав Карандієв повідомив, що діячів культури можуть забронювати від мобілізації за умови. Якщо вони працюють на стратегічних підприємствах в установах культурної сфери, Карандієв зазначив, що нерідко трапляються випадки, коли діячі культури справді докладають серйозних зусиль до посилення обороноздатності країни чи до інших важливих факторів. Однак в жодному разі такі чоловіки та жінки не можуть бути забронювані від мобілізації лише на підставі своєї творчої діяльності на сьогодні в кожній установі культури та інформаційної сфери. Яка належить до стратегічного напрямку, забезпечено бронювання 50% військовозобов'язаних, Карандієв також додав, що культура є дуже важливою для збереження національної ідентичності в Україні. Проте, попри їх внески, особи, що є окремими діячами культури, не можуть отримати бронь. Нагадаємо, раніше ми писали про те, які документи військового повинні бути у його родичів. Також ми повідомляли, що чекає на військовослужбовців після закінчення повномасштабної війни.